Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про випадки, коли приватний виконавець тимчасово не виконує свою діяльність примусового виконання рішень. Діяльність приватного виконавця згідно із законом України про органи та осіб зупиняється у таких випадках: Перше. за власним бажанням на підставі заяви про зупинення діяльності. Строк такого зупинення визначений у заяві виконавця. Друге, у разі тимчасової відсутності приватного виконавця, що триває понад 10 календарних днів. У цьому випадку діяльність зупиняється на строк такої тимчасової відсутності. Третє, якщо приватний виконавець не уклав договору про страхування цивільно-правової відповідальності на належну страхову суму. В такій ситуації діяльність зупиняється на строк до укладення такого договору, але не більше як на один місяць з дня встановлення цих обставин. Четверте, у разі застосування до приватного виконавця дисциплінарного стягнення у вигляді зупинення його діяльності. У цьому випадку строк зупинення визначений у рішенні дисциплінарної комісії про застосування дисциплінарного стягнення. П'яте у разі застосування до приватного виконавця як підозрюваного чи обвинуваченого у кримінальному провадженні запобіжних заходів. Зокрема, у формі домашнього арешту із забороною залишати житло цілодобово або у робочий час чи у формі тримання під вартою. Ця ситуація зупиняє діяльність виконавця на час дії запобіжного заходу. А якщо до нього застосовують у кримінальному провадженні тимчасове обмеження у користуванні спеціальним правом, то на час дій такого заходу. Шосте у разі несплати приватним виконавцям членських внесків Асоціації приватних виконавців України. За таких умов діяльність виконавця зупиняється до сплати таких внесків. Про зупинення діяльності за власним бажанням приватний виконавець зобов'язаний повідомити Міністерство юстиції України не пізніше як за три робочі дні. Водночас, законодавець не допускає зупинення діяльності приватного виконавця з вказаної підстави, якщо у нього на виконанні залишаються виконавчі провадження. Якщо приватний виконавець не укладає договір страхування або не сплачує членські внески до АПВУ, то зупиняє його діяльність мін'юст за поданням Ради приватних виконавців. Тобто ініціатором зупинення діяльності виконавця у цих випадках є саме Рада. Якщо до приватного виконавця дисциплінарна комісія застосовує стягнення у вигляді зупинення діяльності, то це зупинення здійснює мін'юст на підставі рішення дисциплінарної комісії. Таке рішення повинно бути оформлене наказом міністра юстиції. Якщо до приватного виконавця застосований домашній арешт або тимчасове обмеження у користуванні спеціальним правом, то його діяльність на час дії цих заходів припиняє мін'юст. Він здійснює це на підставі відповідного судового рішення. Коли приватний виконавець відсутній на роботі понад 10 днів, то Міюст за його зверненням зупиняє діяльність. Якщо ж після 10 днів відсутності таке звернення від виконавця не надійшло, Міністерство пропонує Раді приватних виконавців регіону внести відповідне подання. Коли є зазначені підстави, то Мінюст зупиняє діяльність приватного виконавця в порядку, визначеному законом, способом видання відповідного наказу. Інформацію про зупинення діяльності приватного виконавця вносять до єдиного реєстру приватних виконавців України. З дати її внесення приватному виконавцю забороняється здійснювати професійну діяльність, але крім дій, пов'язаних із передаванням виконавчих документів іншому приватному виконавцю або органу ДВС. Коли діяльність приватного виконавця зупиняється, то у випадках, передбачених законом, він зобов'язаний вирішити питання про його заміщення іншим приватним виконавцем. Ця вимога не стосується зупинення діяльності приватного виконавця у разі застосування до нього запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту або тимчасового обмеження у користуванні спеціальним правом. У таких випадках заміщення приватного виконавця. Погоджують зі стягувачем на підставі договору, укладеного з іншим приватним виконавцем. Якщо стягувач не згоден, приватний виконавець повертає йому виконавчий документ або ж за рішенням стягувача передає документ відповідному органу ДВС чи іншому приватному виконавцю. Водночас, законом про ВП не передбачено окремої підстави для повернення виконавчого документа стягувачеві у випадках зупинення діяльності виконавця. А інструкція не містить процесуального порядку передачі виконавчого документа іншому приватному виконавцю або органу ДВС. Міню вирішує питання про заміщення приватного виконавця іншим приватним виконавцем у таких випадках. По-перше, коли зупиняється діяльність приватного виконавця на підставі застосування запобіжного заходу у формі домашнього арешту або тимчасового обмеження у користуванні спеціальним правом. По-друге, коли виконавець відсутній понад 10 днів за поданням ради приватних виконавців регіону. Приватний виконавець, який заміщує колегу, вчиняє виконавчі дії від свого імені та прикладає особисту печатку. Такий приватний виконавець зобов'язаний окремо вести діловодство за виконавця, якого він заміщує. Заміщення приватного виконавця припиняється в день, коли поновлюється його діяльність. Поновлення діяльності приватного виконавця також регламентує закон. Переважно діяльність поновлюють на підставі відповідної заяви приватного виконавця. Зауважимо, що поновити діяльність, яка зупинена через відсутність договору страхування, до заяви додають договір страхування цивільно правової відповідальності приватного виконавця. Щоб поновити діяльність, яка зупиняється на підставі рішення дисциплінарної комісії. Приватний виконавець зобов'язаний скласти іспит після закінчення строку зупинення діяльності. Свої особливості має і поновлення діяльності, зупиненої на підставі застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту або тимчасового обмеження у користуванні спеціальним правом. У такому випадку до заяви додають докази щодо зміни чи закінчення застосування цих заходів. Якщо діяльність зупинена через несплату членських внесків, то поновити її можна на підставі відповідного подання Ради приватних виконавців України після їх сплати. Діяльність приватного виконавця поновлюється на підставі наказу Мін'юсту з дня внесення відповідної інформації до єдиного реєстру приватних виконавців України. Наказ про поновлення діяльності приватного виконавця має бути виданий протягом трьох робочих днів з дня встановлення обставин для поновлення діяльності. Або ж з дня припинення дії обставин, що були підставою для видання наказу про її зупинення. Отже, сьогодні ми з'ясували, в яких випадках зупиняється діяльність виконавця, який процесуальний порядок зупинення, та встановили, коли і як діяльність виконавця поновлюється. На все добре!